У ході зіткнень з групою Західна Африка Збройні сили Нігерії почали втрачати бронетехніку, яку отримали в подарунок від Китаю. Бойовики представили фотографії зі знищеним бронетранспортером Type 89 китайського виробництва. Знищення бронетранспортера Type 89 стало можливим завдяки пасті змінами, на яку натрапив транспортер. Цей інцидент стався у районі міста Кукава в штаті Борно. Місто знаходиться на березі Озера Чад, що межує з Нігерією, Нігером, Чадом та Камаруном. Група Ісламська держава Західна Африка є відгалуженням угруповання Боко Харам, і була створена в 2015 році. Вона активно діє переважно на північному сході Нігерії та у регіоні Озера Чад. У листопаді 2018 року група взяла на себе відповідальність за п'ять атак в Чаді та Нігерії, що призвели до загибелі 118 людей. Для боротьби з цими бойовиками, у 2021 році Нігерійська армія отримала від Китаю 60 бронетранспортерів Type 89. Ці машини оснащені ліцензійним дизельним двигуном Дойт з потужністю 320 КС, забезпечуючи максимальну швидкість 65 км за годину та можуть перевозити 15 солдатів. Основним озброєнням базової версії бронетранспортера був зенітний кулемет Кюци 88 калібру 12,7 мм. Раніше Нігерія також закуповувала іншу техніку в Китаї, зокрема, основні бойові танки Віти 4.